Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Тож розкажіть, яка ситуація нині на фронті? Доброго ранку, Оресте. Слава Україні! Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 24 атаки. А на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. Противник 11 разів безуспішно проводив штурмові дії, щоб відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області, а також вів безуспішні штурмові дії в районах західніше Вербового Запорізької області, де українські воїни відбили 4 атаки. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області, де українські воїни відбили 20 атак російських окупантів. На Мар'їнському напрямку російські окупанти за підтримки авіації вели безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 10 атак. На Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де Сили оборони України відбили 7 атак ворога. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Торського Донецької області, де Сили оборони України відбили 6 атак противника. Протягом минулої доби загалом відбулось 82 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 71 авіаційний удар, здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби Російська Федерація завдала чергових авіаційних ударів, застосувавши 20 ударних безпілотників типу «Шахет» 136-131. З цих безпілотників 15 було знищено. Цієї доби окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 12 безпілотників типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х-59 та 8 ударних БПЛА. Оресте. Пане Андрію, ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів щоранку дуже мотивують українців. Тож, які результати бойової роботи українських воїнів? Оресте, за добу, що минула, Сили оборони України уразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 6 зенітно-ракетних комплексів, 2 склади боєприпасів, 1 радіолокаційну станцію, 2 станції радіоелектронної боротьби. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1280 російських окупантів, 13 танків, 32 бойові броньовані машини, 22 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 22 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 38 автомобілів та 13 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, пан Андрію, за таку детальну інформацію. Про перебіг бойових дій розповів речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Ми продовжуємо.